29 серпня 2014 року під Іловайськом загинула найбільша кількість українських військових. Сьогодні вперше на державному рівні у День пам'яті захисників схилити голову перед загиблими прийшли учасники АТО та близькі полеглих воїнів. Для цих родин серпень назавжди асоціюватиметься з Іловайськом, з тим зеленим кривавим коридором, з якого так і не вийшли, за офіційними даними, 366 українських солдатів. Служив у 40-му батальйоні «Кривбас», загинув 29 серпня під Іловайськом, не дожив до свого 25-річчя один день. 30 серпня йому мало би виповнитися 25 років. Ми дуже пишаємося вчинком мого чоловіка, батька, сина. Це надзвичайний подвиг. Дуже тяжко, незважаючи на те, що пройшло вже 5 років. Майже щомісяця з 2014 року на сході України гинуть наші солдати. В боротьбі за незалежність ми втратили 593 земляків, повідомляють в управлінні з питань учасників АТО. Додають, сім'ї загиблих просили встановити єдину дату – вшанування пам'яті героїв. Останні 4 роки, кожен рік ми збиралися 29 серпня, щоб згадати про події, які були в Іловайську. І кожен рік ми сподівалися, що на державному рівні буде встановлений День пам'яті за тими, хто загинув в цій війні. У цей час, 5 років тому, в Іловайську саме поспіли соняхи. В серпні 2014 року на цих соняшникових полях точилися бої й залишалися загиблі українські захисники. Тому сонях став символом скорботи за загиблими воїнами. Юлія Черкаська, Дар'я Ланевич, Open News, телеканал «Відкритий».